Зламали! Тоді зараз зробимо топорище вікінгів. Для початку відкручуємо та знімаємо старе топорище. Думаю, вам воно більше не потрібно. Ну а далі включаємо фантазію та малюємо топорище, яке вам подобається. Так, як ви його бачите. А матеріал ми використовуємо ясен. Ясен дуже міцний, відмінно амортизує удари, майже не тріскається та має гарну текстуру. Але також можна зробити з берези, акації чи клена. Та вирізаємо. Ось така форма топорища у нас. Ну а далі ми його шліфуємо та закругляємо вугли. Покращуємо вигляд. Сверлимо, щоб можна було повісити. І однією тільки болгаркою та фантазією робимо топорище унікальним. Далі робимо підгонку посадкового місця, зішліфовуємо зайву деревину на кінці топорища. Робимо пропилювання під клин та забиваємо. Ми забили дерев'яний клин. Шліфуємо вручну. Пелюстковим кругом зачищаємо голову сокири. Тепер зачищаємо щіткою по металу.
Шліфуємо наждачкою з дрібним зерном. Опалюємо наше топорище. Тільки подивіться, як красиво проявилась текстура дерева. Зручний та ексклюзивний. І обробляємо виріб олією воском для захисту та блиску. Дуже приємний процес. Та дуже гарно проявляє текстуру. Наносимо декілька шарів, бажано нагрівати перед нанесенням, а через 15-20 хвилин повністю витираємо та чекаємо на повне висихання, після чого обов'язково шліфуємо. І ось, наша сокира виглядає як справжній витвір крафтового мистецтва. Вона поєднує в собі грубу силу та естетику ручної роботи. Неймовірно зручна в руках. Сокира виглядає дуже харизматично, вона викликає асоціації з культурою вікінгів. Вона має душу, якої немає у масових заводських інструментів.